Понад 400 людей прийшли попрощатися із загиблим героєм. Лейтенант Микита Яровий загинув, коли прикривав відхід своєї групи під час боїв на Світлодарській дузі. Знайти військового не могли 2 доби, аж поки не перехопили розмови терористів. З них, власне, дізналися. Тіло загиблого побратима у Дебальцівському морзі. Одразу ж почали перемовини і за 2 дні тіло нарешті забрали. Старші офіцери зазначають одностайно. Незважаючи на юний вік, Микита Яровий був зразковим керівником і лідером. Служити пішов одразу, щойно закінчив навчання. Вже в квітні 2016-го лейтенанта призначили командиром 3-ї механізованої роти 1-го батальйону 54-ї окремої бригади. Йому виповнився лише 21 рік. Сиділи за одною партою, завжди сміялися, а потім він хотів бути військовим завжди. І потім як пішов, то ну, цілеспрямованість була просто нереальна. Нікіта прикриває собою, дав команду відход групі. Група відходила. Нікіта до кінця прикривав групу. Шайтан, висотки наші. Нова Луганка наша.